1 червня у більшості областей України перейшли до третього етапу послаблення карантину. Відповідно, серед іншого знято заборони із діяльності спортивних залів, басейнів та фітнес-центрів. Після тривалої перерви працювати ці заклади почали у Смілі. І відвідувачі, і тренери твердять, за час карантину дуже засумували без фізичних навантажень, тож одразу повернулися до улюблених тренувань. Хоча в умовах карантину залишаються діяти всі протиепідемічні заходи, і їх теж готові дотримуватись. З того часу, як ми вийшли після карантину, у нас до того, звісно, був порядок, і було приблуга прибирання, і провітрювання. Але тепер, окрім цього всього, після того, як вже закінчилося заняття, перше, весь інвентар буде прибиратися і протиратися спеціальним розчином. Це тоді, коли люди вже від нас пішли. Тоді, коли до нас тільки приходять, ми обробляємо їм руки. Це перше. Вони самі обробляють руки. Далі, друге, міряється температура. Наступне, якщо ви бачите, звернемо увагу, то температурний режим у нас витримується, це перше, а друге, у нас іде постійне провітрювання. Далі, якщо ви звернули увагу по карематам, то перше, у нас до 10 осіб, це перше, я 10, їх 9, сьогодні було в залі 8 осіб, ну і розташування, ви бачите, зрозуміло, що на відстані це буде десь метр. Відкриття спортивних залів, басейнів та фітнес-центрів наразі неабияк на користь смілянам, переконані тренери. Головне – підібрати фізичні навантаження до вподоби та відповідно до стану здоров'я. Адже після тривалого карантину організм потрібно приводити в тонус. В нашій студії проходять заняття зі стретчингу, полденсу для дітей та дорослих, фітнесу, також заняття на повітряних полотнах. І це все, звичайно ж, є дуже корисним для вашого здоров'я. Особливо, якщо людина довго пробула в закритому приміщенні на карантині. Тим паче, після тривалого карантину, коли всі засиділись, не займалися собою, своїм тілом, менше було рухів. Звичайно, це дуже корисно, тому що кожне направлення, яке в нашій студії представлене, воно дуже класне, і кожен обирає сам для себе, що йому більш подобається. От, наприклад, стрейчинг – це повністю про все тіло, про здоров'я всього тіла, тому що ми розтягуємо м'язи, ми їх закачуємо, і ми ще медитуємо у нас, є також такі практики. Тобто це така от розмова, такий от контакт з тілом глибинний. Полденс, звичайно, це радість. Це танці, задоволення, як для дітей, так і для дорослих. Це сила просто всього тіла в руках, тому що свою вагу потрібно підіймати. І це також дуже круто. Фітнес – це взагалі вау, тому що абсолютно різноманітні тренування, також і на гнучкість, і на силу, на те, щоб зігнати все те, що наїли за час карантину. Тому ми вас запрошуємо до нас в студії. У спортзалах та фітнес-центрах готові приймати всіх охочих, проте потрібно записуватись заздалегідь, бо діє вимога, щоб на тренуванні одночасно не було більше 10 осіб. Про всі інші заходи безпеки дбають власники закладів, адже покращуючи свою фізичну форму, треба пам'ятати про збереження свого здоров'я в цілому.